вечір. В ефірі нашого телеканалу програма «Гаряча лінія». І сьогодні гість нашої студії Олег Гускін, виконуючий обов'язки начальника служби у справах дітей облдержадміністрації. Доброго вечора. Доброго вечора. Ми раді вітати вас у нашій студії. Олег Анатолійович, у вас служба, яку ви представляєте, така цікава, і люди, з якими ви працюєте, також цікаві. Тож, кілька слів про вашу службу. Чим ви займаєтесь? Які напрямки ведете? Служба у справах дітей займається тим, що захищає права дітей. Тут треба не плутати з тим, що основним захисником прав дітей є батьки. Це все знають. По самому факту тому, що вони народили цю дитину, вони представляють її інтереси, вони захищають цю дитину, вони самі вирішують, що дитина буде їсти, якою мовою розмовляти, що вона буде вивчати і таке інше. Тобто вони створюють мировоззрення, да, дитини самостійно. Але не завжди так відбувається. Бувають випадки, коли батьки стають ворогами дитини. Тобто вони не піклуються за нею, дитина голодна, дитина грязна, да, брудна. Є навіть загроза її життю та здоров'ю. От захищати права дітей і інколи, отак, якщо спрощуєте до приділу, да, захищати права дітей від самих батьків – це є основне завдання служби у справах дітей. Якщо говорити про статистику, скільки сьогодні родин, які виявлені, в яких треба таки захищати дитину? В службі у справах дітей перебуває на обліку, от станом на сьогодні, 1408 дітей, які перебувають в родинах, де батьки ухиляються від виконання батьківських обов'язків. Ще 66 дітей, вони постраждали від насилля фізичного, психологічного, сексуального, економічного, є 4 види насилля, вони постраждали від насилля. І 23 дитини – це такі, які систематично, самовільно залишають місця постійного перебування. Тобто це можуть бути інтернати, можуть бути родини, можуть бути. Тобто от це наша статистика. Як такові сім'ї у нас на обліку не перебувають. У нас ми маємо справу лише з дітьми. З дітьми і захищаємо права дітей. Це є особливість нашої служби, тому що дитина не завжди може прийти до служби у справах дітей і написати заяву. Мене там ображають, там погано поводиться. Ну, наприклад, двохрічна дитина, вона ще й говорити толком не може. Тобто це є складність нашої роботи, тому нам треба виявляти такі родини, виявляти родини, де права дітей порушуються, і приймати заходи до захисту прав дитини. Скажіть, а бувало таке, що дитина сама приходила і говорила, що мене ображають? Бувало, є таке в наших нормативних актах, є таке навіть усне звернення, є таке поняття, що дитина... Ну це, як правило, це старші діти, це вже підлітки. До речі, з 14 років, відповідно до нашого сімейного кодексу, дитина має право вже подавати сама іск в суд на позбавлення своїх власних батьків батьківських прав. Прецедент був в Миколаївській області? В Миколаївській області був один прецедент, збирався один юнак з міста Южноукраїнська подавати батьківських прав, 17 років йому було. Ще результату немає. Батьківських прав відносно свого батька, одного батька. От ви кажете, що такі родини треба виявляти. А яким чином ви виявляєте? Це якийсь супер, ви спостерігаєте? Як? Як? Дізнаєтеся? Такі родини виявляються шляхом повідомлення нам, нашими колегами. Це насамперед, якщо дитина маленька, це від 0 до 3 років, це охорона здоров'я. Тобто патронатна медсестра, участковий лікар, медсестра повідомляє службу у справах дітей о тому, що за дитиною немає належного догляду, немає лікування, немає питань, харчування і таке інше. Тоді ми виходимо, отримуючи таке повідомлення, ми зобов'язані відреагувати протягом одної доби, вийти на місце і з'ясувати обставини вже на місці. І з цього моменту ми вже розпочинаємо, вирішуємо, то ли ставити на облік цю дитину і займатися цією родиною, то ли це буває і неправдиве повідомлення, це таке теж буває.
правда, не від коліг, а більше від сусідів. От. І вирішується питання про надання комплексу допомоги сім'ї. Ну, я повернуся до, як ми виявляємо. Це від 0 до 3 років – це охорона здоров'я насамперед. Чуть старші діти – це вже наші колеги з освіти. Дошкільний навчальний заклад, класні керівники, завучі по виховної роботи. Вони всі знають, що таке служба у справах дітей. Вони знають, що якщо дитина прийшла на навчання і голодна, вони бачать, що вона голодна. Вона їсти раз на добу в столовій школи, то вони обов'язково повідомлять службу у справах дітей. І правоохоронні органи, якщо дитина скоює злочини, таким чином, тобто вона кримінальні злочини, які пов'язані з тим, що ну, не доїдає опять дитина, немає у нього взуття нормально, немає одягу. Тобто це так звані корисні злочини. То вони повідомляють службу у справах дітей. І насамперед ЖЕКи, сусіди, сільські голови, тобто всі, хто, кому цікава доля дитини, хто бачить, що з дитиною не гаразд, може повідомити службу у справах дітей. Оце виявлення. І ваша реакція? Наша реакція, я вже говорив, то ми повинні виїхати на місце, скласти акт обстеження житлово-побутових умов, є така форма у нас. Тобто ми фіксуємо на місці, в яких умовах проживає дитина, наскільки порушені чи не порушені її права. До речі, всі, хто нам повідомляє, ці, вони ніде не фіксуються. Тобто для нас сама точка, з якої ми починаємо справу, це наш акт. Тобто, як нам це ми робимо для того, щоб ну, сусіди теж, якщо батьки пиячать, то щоб не деякі, помстилися якимось чином. Да, деякі ну, бояться. От. Якщо ми вбачаємо, що сім'я знаходиться, перебуває в складних життєвих обставинах, тоді ми запрошуємо до цієї роботи наших колег з Центру соціальної служби сім'ї, дітей і молодіжі, які займаються супроводом сімей, які знаходяться в складних життєвих обставинах. До речі, Центр соціальної служби сім'ї, дітей і молодіжі є координатором роботи з сім'єю, яка знаходиться в складних життєвих обставинах. Тобто к ним стикається вся інформація про такі сім'ї. От саме з сім'єю. А ми є координатором роботи з дітьми в цій сім'ї. Саме з дітьми. І Центр соціальних служб вже надає допомогу. Яку там треба допомогу? То лі немає роботи, то вони вживають заходів, розповідають, яка є система в державі по захисту безробітних. Тобто треба в центр зайнятості на облік стати. Тобто там є громадські роботи оплачуємо і таке інше. Пропав паспорт, часто густо нашого контингенту, скажімо так, в лавках, пропадає документ. Тобто кудись вони діваються. То як зробити новий, куди звернутися, як там заплатити штраф, там, і де взяти кошти і так далі, і так далі. Це називається соціальний супровід. Це до сім'ї приставляється, якби назначається соціальний працівник, який курирує цю сім'ю і пошагово розповідає, що робити. От. А ми ж, служба у справах дітей, в цей період спостерігаємо, як перебуває справа з правами дитини. Тобто вони в результаті цієї роботи краще становяться чи погіршуються. Якщо батьки продовжують пиячити, ну це саме такий поширений, да, поширений і виражений случай, випадок, да? Якщо продовжують пиячити, не звертають увагу на допомогу соціальних працівників. Тут треба ще зауважити, що держава дуже сильно підтримує сім'ї саме матеріально. Тобто ми захищаємо права дітей, а є ще соціальний захист, який підтримує матеріально, є 9 видів допомог фінансових, які надаються сім'ям по малозабезпеченню, про народження дитини, одиноким матерям. Це допомоги, які надаються державою на утримування дитини. Це допомоги, до речі, вони виплачуються дітини, самої дитини. Не батькам, батьки використовують цю допомогу, тому що діти ще в силу своєму розвитку і віку не можуть самі розпоряджатися цими деньгами. Ну це кошти дитячі.
Оце треба не забувати. Ну, зрозуміло, але ж батьки витрачають так, як вони хочуть. Вони витрачають на себе, так. Да. І якщо ми бачимо, що допомога держави, от всі наші колеги, ну, долучаються до цього, і освіта, якщо там дитина треба там влаштуватися до навчання, там, і охорона здоров'я, якщо як, там безкоштовно пройти свідчення, медицинське лікування, там, все таке інше. І якщо оця допомога не допомагає, якщо родина не встає, так сказати, на шлях праведний, да, то тоді вже служба у справах дітей, як останній ешелон, захисту прав дитини, ми розпочинаємо справу збирати матеріал про позбавлення батьків дитини батьківських прав. Це вже остання надія закінчилась, і ми захищаємо дитину шляхом того, що вилучаємо її з сім'ї. Скажіть, от ви говорили про насилля в родині. Воно ж також може стати причиною того, що дитину вилучатимуть із сім'ї. І, ну, наскільки я розумію, сьогодні держава ратує за те, щоб максимально зберігати ці біологічні сім'ї. І все ж таки, коли ви вилучаєте дитину, куди вона потрапляє і яка її доля далі? Я перепрошую, і чи були випадки, коли батьки таки виправлялися? Ну, якщо ми вилучаємо дитину, то все залежить від її віку. Якщо вік до 3 років, то однозначно це буде лікарняний заклад. Тобто, або будинок дитини, або лікарня центрального району. Тому що часто, густо, це стан дитини потребує перебування в лікарняному закладі. Якщо це вже понад 3 роки і до 18 років, це центри соціально-психологічної реабілітації дітей, таких у нас в області 4. І є ще соціально-реабілітаційний центр, це в Николаївському районі, рідний дім. От 5 закладів соціального захисту дітей, куди ми можемо влаштовувати дитину тимчасово до 9 місяців, доки ми підшукаємо їй нову родину. Тому що найвища ціль – це родинне виховання дитини. Якщо не вдалося зберегти рідну родину, рідну сім'ю, тоді пусть буде прийомна, пусть буде опіка, пусть буде усиновлювачі. Да? Тобто, будь-якому шляху родинне виховання. Випадки повернення рідним батькам бували. І, ну, це дуже рідко, і це відбувається, ну, теж декілька, ну, напрямків, можна так сказати. Перше, ми практикуємо таке, що коли надаємо допомогу сім'ям, які знаходяться в складних життєвих обставинах, то одна з видів допомог – це влаштування дитини тимчасово в Центр соціально-психологічної реабілітації. Тобто держава годує, лікує, одягає цю дитину. Це все безкоштовно для батьків. Але в цей період вони повинні навести лад зі своїм життям. Життя. Да. Вони повинні відремонтувати оселю, знайти роботу, тобто знайти засоби для існування родини. Тоді ми повертаємо. Да, такі випадки бували. І для багатьох родин це достатньо такий, знаєте, як останній дзвіночок. Тобто люди починають розуміти, що вони можуть втратити все. І тоді дитина повертається до батьків, і це дуже, ну, добра і щаслива так, ситуація. Буває таке, що таки ми позбавляємо батьківських прав, і тут теж є два нюанси. Є поняття позбавлення батьківських прав за рішенням суду, є поняття відібрання дитини від батьків теж за рішенням суду. Чим відрізняється? Чим вони відрізняються? При позбавленні батьківських прав – це сама строга міра. Дитина виходить на усиновлення, на так званий облік з усиновлення. Тобто вона має право бути усиновленим другими людьми. Якщо усиновлення відбувається, то у нас є в країні тайна усиновлення. Тобто батьки, біологічні батьки вже не знають. Втрачають повністю юридичний зв'язок з дитиною і біологічний. Тобто ніхто не буде знати, де вона, тому що усиновлювачі мають право змінити прізвище, ім'я, по батькові, змінити навіть дату народження в діапазоні півроку від реальної дати народження. Тобто знайти цю дитину буде неможливо. І жоден суд не поверне
обратно цю ситуацію. А якщо не встигли ще всиновити дитину, то мати, яку позбавили батьківських прав, переважно це мати, не батько, да? Вона може повернутися, ну і батько теж, вони можуть повернутися в своїх правах теж за рішенням суду, якщо вони доведуть суду, що вони змінили спосіб життя, що вони вже в змозі спіклуватися за дитину. І якщо дитина не була усиновлена, то її можна за рішенням суду вернути до родини. Відібрання дитини – це ізначально не предполагає, не дозволяє всиновити дитину. Тобто, якщо дитина відібрана судом, то можливо лише влаштування до прийомної сім'ї, під опіку, піклування, дитячий будинок сімейного типу або до інтернату. Все. І тоді юридичні зв'язки з батьками зберігаються. Тобто це була більш така м'яка міра. Це все на розгляд суду. Але це більш така м'яка міра для батьків. І були такі випадки, на жаль, це єдинічні. Одиничні випадки, коли все ж таки мати повертала собі права на дитину і повертала дитину. А скажіть, будь ласка, наскільки охоче сьогодні беруть дітей в інші сім'ї? Ну, охоче беруть... Маленьких, мабуть. Маленьких. Да? Ну, дивіться, я... Ну, зрозуміло, що в країні зараз йде така... Ситуація нестабільна, да? Ну, економічно нестабільна і так далі. Казалось би, ну, ми могли б чекати, що знизиться, ну, як сказати, попит, не попит на дітей, да? Знизиться кількість охочих, які бажають взяти дитину до сім'ї. Але у нас навпаки. Ситуація навпаки. Цікаво. От у прошлому році, позапрошлому, 2014-му, у нас було всиновлено 89 дітей. Це в цілому по області, так? В цілому по області, так. Да. А в цьому році вже 108. Добре. 108. Ні, вбачаюсь, 92 було всиновлено, і 108 в цьому році. Причому всиновлено переважно громадянами України. Громадянами України. От 19 іноземне всиновлення і 89 в цьому році громадяни України. Тобто громадяни України, незважаючи на, от, на таку ситуацію економічну і таке інше, беруть дітей. Причому на усиновлення. А що таке усиновлення? Це найвища пріоритетна форма влаштування дитини. Тому що дитина усиновлена, вона перестає бути сиротою. Вона стає нащадком нових батьків. Тобто вона разом з прізвищем, новим ім'я, бере все майно, яке набуде вона після смерті своїх нових батьків. Тобто це, кстати, до речі, це основний мотив усиновлення. Тобто щоб було кому передати, чого ми здобули і так далі, і так далі. А які ці сім'ї, от всиновлення, а які ще форми є? Чим вони відрізняються? Форми. Ну, всиновлення – це пріоритетна форма, саме найпріоритетніша. Тому що ви виборюєте, що, аби так було, так? Да. Якщо є всиновлювачі і є прийомна сім'я або опіка на цю дитину, то вона піде до всиновлювачів. Тому що це саме це означає, що права дитини повністю захищена. Потім йде форма опіка-піклування. Це така форма, переважно вона надається родичам, це бабусі, тітки, ну, бабусі в основному опікуни. Опіка – це до 14 років, після 14 – піклування. Це пов'язано з правовим захистом дитини. Після 14 вона може деякі правочини творити, ну, там, і набуває там і відповідальності кримінальної, часткової, таке інше, то перейменовано попечителя, піклування. От. Держава допомагає опікуну чи піклувальнику, виплачує кошти на утримання дитини, два прожиткових мінімуми для дитини відповідного віку. Дитини. І піклувальник чи опікун виконує свої обов'язки добровільно. Тобто не безоплатно і добровільно. Тобто ми не можемо, якщо людина не згодна, призначити її опікуном. Не можемо. Тільки по власній заяві
і вона збирає пакет документів, ви його призначаєте опікуном. Інша форма ще йде – прийомні сім'ї і дитячі будинки сімейного типу. Це майже одне і те ж, але прийомні сім'ї там до 4 дітей, можливо, тільки себе взяти, на власну жилплощадь. До себе в квартиру береться. І дитячі будинки сімейного типу – це те ж саме, тільки до 10 дітей. Держава повинна видати будинок, ну не завжди це виходить, але є таке передбачення, що забезпечено. Є у нас дитячі будинки сімейного типу, де районні ради і міські ради надали житло службово, де вони живуть, і там до 10 дітей виховують. Фінансування прийомних сім'ї дитячих будинків сімейного типу. Теж батьки отримують 2 прожиткових мінімуми на кожну дитину, відповідно до її віку. Тобто, ну, близько 3000, будемо так казати. Я зараз прожитковий мінімум докорінно не пам'ятаю, але близько 3000 на кожну дитину. Плюс на цю суму береться 35%, це вже винагорода батькам. За те, що вони роблять суспільно важливу працю таку. Це не врахується як праця, стаж не йде, але винагорода йде соціальна. Тобто, якщо ми беремо 3 тисячі, ну як умовно, да, то 35 – це буде 1005 гривень. То їм плюс к цьому на винагороді. От. Но це прийомними батьками і батьками-вихователями в дитячих будинках сімейного типу можуть стати лише ті батьки, ті дорослі особи, які пройшли навчання в Центрі соціальних служб для сім'ї, дітей і молодіжі, спеціальне навчання, курси, отримали рекомендацію, що вони готові взяти дітей. І там в їх рекомендаціях зазначають, яких саме дітей. Там дуже багато от, по психологічній сумісності, от, по освітньому рівню, там багато таких речей, які враховують наші колеги з Центру соціальної служби для сім'ї дитини, коли дають рекомендацію, що в цю родину потрібно, наприклад, хлопчика і дівчинку там, 5-6 років. І ми тоді знаходимо родинну групу і туди влаштовуємо в цю сім'ю. Тобто це всі сім'ї таким чином перевіряються? Прийомні сім'ї і дитячі будинки сімейного типу. А якщо всиновлюють дитину, психологічна сумісність перевіряється? Це ж відповідальний крок взяти чужу дитину до себе, щоб дитина не постраждала? Ми рекомендуємо кандидата в усиновлювачі пройти навчання. Але обов'язковості на проходження навчання поки немає. Поки немає. Тобто ми рекомендуємо. Це дуже корисні курси. І, ну, вже дуже багато батьків, які пройшли навчання, вони дякують за те навчання. Вони багато нового чого узнали про виховання дітей. Багато нового. От. І прийомні батьки, прийомні сім'ї і дитячі будинки сімейного типу, вони обов'язково супроводжуються соціальним працівником з Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Це обов'язкова умова, щоб створити на базі цієї родини прийомну чи дитячий будинок сімейного типу. Він часто відвідує цю сім'ю, дає рекомендації, як дитину виховати, які там, ну, пройти навчальні заклади, які гуртки позашкільні і таке інше, для того, щоб дитина найкращим чином розвивалася. Тому що ми розуміємо, що до таких сімей попадають, ну, не найкращі діти. Вони педагогічно занедбані, да? Ну, в попередніх сім'ях, є якісь проблеми з логопедом, там, таке інше. От для того держава й дає 2 прожиткових мінімуми, щоб дитина скоригувалася і розвивалася далі. А всиновлені діти, їх подальша доля якимось чином відслідковується або все? Це вже перші 3 роки – ні. Ну, всиновлення найбільше довіри до цих людей, тому що всиновлення відбувається за рішенням суду. Тобто кандидати в усиновлювачі повинні в суді довести, що вони спроможні виховувати дитину, і саме цю дитину. То рішенням суду встановлюється усиновлення. Но контроль є. Перші 3 роки ми щорічно перевіряємо службу у справді. Тут є особливість таке. У нас є поняття тайного встановлення. Ми перевірку проводимо і навіть від самої дитини тайного встановлення. Це передбачено нашим сімейним кодексом. То ми проводимо перевірку таким чином, щоб ніяким чином не порушити цю тайну.
Ну, ці сім'ї ці контролюються, а після перших 3 років раз на 3 роки перевіряються. Юж, на жаль, наш час вже вичерпано, ще багато питань можна було б обговорювати. Я дякую за те, що завітали до студії, дякую за відповіді. Будемо сподіватися, що наші діти будуть щасливими і все буде добре в їх родинах. На все добре, дякую. До побачення.